Кропивничанин Володимир Гончаров прийшов у центральне відділення «Укрпошти», аби обміняти свої старі лампи розжарювання на нові енергощадні. Каже, вдома світло економить. Про програму обміну дізнався з додатку «Дія». Там було сообщення про те, що є така програма, що можна поміняти лампочки, звичайне накалювання, на сучасні лампочки. Я прочитав, увидів, прийшов, спросив у них. Вони кажуть, да, пожалуйста, можна. Доволі швидко, все, без проблем. Пан Володимир отримав нові світлодіодні лампи з вузьким цоколем, на кшталт таких, які приніс. Старі вдома вже давно не використовує. Ну, це сучасні лампи, енергозберігаючі. Аби обміняти старі лампи розжарювання на нові світлодіодні, потрібно подати заяву у застосунку «Дія» або прийти з паспортом та ідентифікаційним кодом у відділення «Укрпошти». З собою треба мати 5 робочих ламп розжарювання. Є два види лампочок – широким і з вузьким цоколем. Всього 5 ламп розжарювання замінюються на 5 світлодіодних ламп. Який потрібно цоколь, такий можна і вибрати. Загалом Кіровоградщина за підтримки Європейського Союзу має отримати 400 тисяч LED-ламп, але за умови великого попиту їх кількість може зрости. Загалом держава планує обміняти до 50 мільйонів ламп, аби зменшити споживання електроенергії. У першому етапі цього проєкту приймають участь відділення обласного центру, але далі плануються і міські відділення, і сільські відділення, і персонні відділення зв'язку. Якщо раптом після обміну нова лампа не працюватиме, її обміняють протягом одного місяця на іншу за наявності оригінального пакування. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.